Доброго вечора всім. Я купила рослинки для кислих ґрунтів. Такого досвіду в мене ще не було. Я замовляла азалія червоноквіткова, рододронтер, такий блідорожевий з чорною серединкою, є там десь назви, і п'єріс. Таких рослин у мене ще не було. Вони потребують кислого ґрунту. Тому я вибираю, бачите, відро, я вибираю свою глину і тут у тачці буду замішувати трохи шутру, це пісок з камінчиком, хто розуміє, кислий торф, яку придбала, свої землі трохи і сірку, яку я буду сипати безпосередньо в яму. Я приготую три ями. І в ці ями вони будуть не дуже глибокі, але широкі, так пише в інтернеті, і буду саджати там рослини. Перша буде тут під абрикосом, тут буде зростати п'єріс. Потім кругом у мене, бачите, лопати, тачки, все двіжую. Потім тут за білою арочкою я її посуну і заберу там хосту. Там я посаджу азалію. Азалії тут буде, думаю, комфортно під черешню. І там, де у мене зростала юка, юку я забрала за плід, то там я посаджу рододронтер. Там на більш тіністе місце, досить волого і сиро. Сподіваюся, у мене все вийде. Зараз я викопаю ями, пророблю деяку роботу і потім вам засніму результат. А поки що дивіться, як розквітнув піон, звичайний, старих сортів. Але до чого воно гарнюще і запашне, що не можу вам передати, як воно гарно пахне. І ще дівчата мене питалися про, як виглядають заплетені нарциси. Ніколи не думала, що може бути, ну так, ось так воно виглядає. У мене нарциси зростають рядком. І тому заплести у мене не було ніяких проблем. Там, де вони купкою, то це я робила ось так. Або ось так. Або ось так. В тому відео про Великодну неділю, коли я знімала, то я показувала, як це виглядає. Але то було мільком. Може бути і така косичка. Раніше я цього не робила, але про нарциси я читала, що якщо їх не заплітати, то вони дуже довго, листя зелене тримається і уходить силу на зелене, замість того, щоб формувалася цибулинка. Нарциси я не викопую, це в мене звичайні нарциси. Якщо я не можу край заробити, якби це отако, бачите, я його раз і туди його підтягнула і туди, то я просто притиснула отут полінчиком. Потім полінчик заберу, воно швидко прив'ядає і все. А от азалію я буду садити ось там. Так що не вимикайтеся, зараз ми подивимося, як це далі буде. Слідкуйте. Ось так, значить в цій тачці я замішала частину шутру, частину своєї садової землі і того кислого торфу, який я вам показала. Все перемішую. То, що камінчики мене абсолютно не бентежить, тому що камінчики будуть слугувати свого роду дренажем. Так, набираємо відро. Ось так. І йдемо саджати рослинку. Ямка вже викопана, ви бачите. Ось ямка вже викопана і тепер на низ. Я кладу трохи сірки. Ось так. Сірка для того, така жменя добра, тут грам 70, напевно, може трохи більше. Сірка потрібна для того, щоб в подальшому закислювала цей ґрунт. Тепер я висипаю трохи цієї своєї ґрунтосуміші, що я зробила сама. Вибираємо наш п'єріс. Це п'єріс. У мене нема досвіду з цією рослиною. Буде дуже цікаво спостерігати. Крім того, що у нього будуть цікаві прирости, він ще й плюс до того дуже гарно цвіте. Ми бачимо. Опа! Ви подивіться, яка у нього крута коренева. От, я трохи його розпреділяю, чуть-чуть. Особливо не сіпаю, не дергаю. І закладаємо його в ямку. Коренева шийка не має бути, має бути так само, як була в цьому горщику. Вона не має бути глибша. Ось я приміряла.
і засипаю своєю. Так як я казала, що досвіду у мене немає, це буде наш спільний досвід, як ми це все зробимо. Все, після цього я пролью водою. Поверх я засиплю своєю глиною, яку я взяла. Щоб не витрачати той кислий ґрунт. Ось так. Сподіваюся, я все роблю правильно. Якщо хтось знає, як це треба було зробити краще, можете дати поради. Я не відмовлюся. Ще трохи і зверху присипаємо корою, для того, щоб не дуже випаровувався ґрунт. Кору вплотну не прижимаємо, лише отак трохи. Бо тому, що я ще буду поливати і слідкувати за ним. З п'єрисом поки що все. Так само я зроблю з іншими рослинками, які купила. Я казала, що я купила азалію, рододронтер і пієріс. У них у всіх трьох однакові вимоги до ґрунту. Кислота, легкість і напівтінь. Так що зараз ще пару хвилин і я покажу готовий результат. Ну ось, ми викопали останню яму. Це вже для рододронтера. Я думаю, що йому тут буде вельми комфортно. Там уже ми посадили азалію. Зараз покажу краще, як вона буде виглядати. А поки що ще раз повторимо пройдений матеріал. Значить, яма має бути широченько. Я її ширше не копала. Я сподіваюся, що мій ґрунт буде достатньо поживний для цієї квітки. У відрі у мене мішана суміш з кислого ґрунту, з кислого торфу, верніше, з моєї землі і з шутру. Це пісок разом з камінням. Я ще бачила, що дівчата роблять дренаж під низ, ну я сподіваюся, що в мене роль дренажа виконає цей шутр, який є. Сірка обов'язкова. Теж я бачила це в інтернеті, це не моя думка. Це я бачила в інтернеті, я ж кажу, раніше я не мала досвіду з цими рослинами, але думаю, що ми зробили все правильно. Трохи пізніше, ну ніби вже нема, що пізніше, ніби вже зрозуміли цей результат. Зараз я це все засиплю, і ви це все вже побачите в інших ефірах, коли я буду виходити. А так, між іншим, пройдемося вечором по садочку, вже пізня година, бачите? Які гарні ще анемони, гейхери, взагалі просто божественні. Дивіться, яка гарна пендула, які вона зробила прирости, інверса. Ось там тюльпанчики маленькі ще тримаються. Ось тут я зараз ще покажу вам. Отут я посадила азалію біля арочки. Хосту викопала, хост таких маю багато, викопала хосту, вона піде за плід. Все, що зайве, піде за плід. Ось азалія тут. Я думаю, що їй тут буде комфортно. Але подивимось. Трохи вправо, вліво. Робочий матеріал ще весь. Горшечок валяється. Тут у мене пієріс. Ну, хотіла я його. Я його бачила в інтернеті. Він мені випадково. Він мені потрапив в очі. Думаю, що ну, взагалі-то рослина дуже гарна. Сподіваюся, що у мене також вона гарно себе покаже.